Збудник холери виявили в річковій воді Миколаєва. В місті планують заборонити купатися і ловити рибу у Дніпробузькому лимані, річках Інгу та Південний Буг. Крім того, медики радять місцевим жителям не купувати риби на стихійних ринках. Миколаївські ОДА повідомляють, поки що ніхто із місцевих жителів зі скаргами на хворобу до медиків не звертався.